допомогти держава гірським населеним пунктам? Аби дати відповідь на це питання, на Прикарпаття з робочим візитом завітав прем'єр-міністр України Володимир Гройсман. Гірські населені пункти, зазначив посадовець, потрібно розвивати, сприяти збільшенню сільськогосподарських підприємств, туризму та покращенню умов для навчання місцевих учнів. Розпочали робочу зустріч з підписання угод щодо передачі сільськогосподарських земель з державної комунальної власності об'єднаним територіальним громадам. Процес передачі планують закінчити вже в цьому році. Надалі йшла мова про особливість проживання в гірських населених пунктах. Володимир Гройсман зазначив, що приїхав сюди без перших уст почути про наболілі протягом багатьох років проблеми мешканців гірських територій. Я не випадково сьогодні знаходжусь з вами в горах для того, щоб чітко розуміти саме на цій території, яка є проблематика, чим має допомогти держава. Ви знаєте, що ми зареєстрували закон, проект закону в українському парламенті і будемо супроводжувати його розгляд. У Львівській, Івано-Франківській, Чернівецькій та Закарпатській областях на сьогодні проживає майже мільйон українців. Горяни щодня стикаються з побутовими обставинами, про які мешканці міста навіть не здогадуються. Це і великі відстані між населеними пунктами, і важкопрохідність транспорту, і часто відсутність газу. Лише на Прикарпатті населених пунктів, розміщених у гірській місцевості, понад 200. При правильному підході до розвитку регіону можна використовувати наші природні багатства і переваги і отримати від цього хороші дивіденди. У той же час ми розуміємо, що це є не як правило, а виключення в розвитку гірських територій, і вся проблематика, яка сьогодні існує, вона має ряд як об'єктивних, так і суб'єктивних причин. Головною з них ми розуміємо, що на сьогоднішній день це є розвиток дорожньої інфраструктури. Після детального ознайомлення зі станом справ у різних сферах проживання в горах, прем'єр-міністр підсумував. Потрібно забезпечувати доступ і до шкіл, і до садочків, і до лікарень. Потрібно забезпечувати ремонт, реконструкцію доріг і врешті-решт розвивати і туризм, і агровиробництво. Багато є питань, які потребують вирішення в рамках держави. Ми домовились про те, що створимо робочу групу парламент, уряд, місцеві влади для напрацювання комплексної програми розвитку і підтримки гірських і високогірських територій. А ще на зустрічі йшла мова про виплату заборгованості працівникам бюджетних установ, гірських населених пунктів та розвиток цих місцевостей. Також прем'єр-міністр взяв участь у відкритті лікувально-діагностичного центру Коломиї та побував новоствореному шпиталі ветеранів АТО.